Scale Master, are you there? Pull up, watch the light. You're gonna make three stops. Green, slow, red stop. Cost $8 cash. Roger that. Друзі, з вами тракторист, воділа, цей розумово обмежений, ну, з нижчих слоїв населення, ви в курсі, так? Дивлюся на лямпочку, якщо зелена, то можна їхати, якщо червона, то треба зупинитися. Ну, як собака Павлова, да? Ну а що, на що я ще здібний, да? Зараз, оп, червоненька, треба стати. Зупинився. Стоїмо, чекаємо. Поки нас і нашу кукурудзу зважать. Все, зелененька, можна їхати. Розумієте? Ну, а більш ні на що ж не здібний, так? Червоненька, зелененька, да? Stop, go. Та й все, скільки там розуму треба. Це от інтелігенція українська, вони будуть спостерігати над процесами. Хто там об'єднується, хто там роз'єднує. Ну, вони люди розумні. А ми, що наше, трактористське наше діло, да? Зелененьке їдеш, червоненьке стаєш. Так, а то тут багнюку розвели. Вже багнючка. О, він тут ще на багнюці вирішив. Ясно, це справжній тракторист. Він на багнюці хоче колеса здвинути. А вони ж багнюку ж не чіпляються, вони ж будуть як санки. Ну таке діло. Хай. Хай попрацює, втомиться, спотіє, потім зрозуміє. Правильно? Так, а нам треба зараз стати і йти забирати документа. Забирати документа, який нам каже, яка в нас вага. По кожній осі окремо, для того, щоб ми не порушили американське законодавство. Так що я вас зараз покину на секундочку, а ви повисіть. Всіх поздравляю з Днем вишиванки. Бачите, я приготувався. І... через 5 хвилин я буду назад.
Я повернувся. У нас одна ось 33560, це нормально, а от задня у нас 34420, а можна лише 34. 420 це ми трошки на 200 кг там більш важкий, ніж можна. Но я думаю, що я поїду поки що так, а там з'ясуємо. Ну тут в Флориді дуже жорстокі, досить жорстокі weigh stations, тобто люди, які перевіряють вагу на ходу, там не на ходу, немає значення, досить в них це чітко. Ну я десь зупинюсь і на одну дирочку, тележку подвину. І тоді в мене буде малюсінька перевага на ось самого трака. Так, driving. Окей. Так, все. У мене буде там, ну, пару кілограм, там це вже ніхто на це дивитися не буде. Так що завантажили мене максимально, ти бачиш, як вони тут зробили. Фу, тут така духота, як вони тут живуть, я не знаю. Ця Флорида. Ну, добре, мені подобається відносно цього штату лише те, що в них апельсиновий сік. Хто не знає, якщо ви купляєте апельсиновий сік в Флориді, він завжди свіже витиснутий. Ніколи ви не купите такого апельсинового соку, як ви звикли в пакетиках, да? Ідете там, купляєте цим, ну, в пакетиках, ви зрозуміли про що я, да? Так, може мені треба подивитися, куди я їду? А може на що воно мені треба, да? Сонця нема, зірок нема, та кудись вийду, правильно? Тут в одну сторону, я знаю, я поїду, я впрусь в Атлантичний океан, а в другу сторону я поїду через 2 години, я впрусь в Мексиканський залів. Тобто, ну, до води доїдемо, а там вже з'ясуємо, да? А там вже ці рибалки та моряки підскажуть, де південь, а де північ. Бо мені треба повертатися на північ. І я розпочинаю свою дорогу до Конгресу. До речі, тим глядачам, читачам та співчуваючим, та не дуже, хто ще не подав заявку, або ви подали заявку, і до вам не прийшла ніяка відповідь, будь ласка, не треба соромитися, ніхто вас не наругає, ніхто вас куток не поставить, будь ласка, мені можете в лічку написати і сказати, що ви надсилали, нічого не отримали, не зрозуміло що, і тоді ми зробимо маленьке слідство і подивимося, де ви вже що намутили, бо як правило, в 99% випадків поки що було так, що вам сказали, що робити, а ви це не зробили, бо ви або не прочитали, або полінувалися, або хтось вас відволік. Так, ну, сонце сонцем, зірки зірками, а в мене було по кораблівождінню відмінно завжди, тому, як би там не було, ну я хочу подивитися, куди ж я все ж таки прямую. Ой, я прямую, ну прямо туди, куди треба. Прямо туди. А що це за озеро таке велике? Окічобі. Озеро Окічобі. Окічобі – це індіанська назва, як правило. Коли ви бачите букву К та всякі там по дві Є, по дві А, то це індіанські, як правило, як Покахонтас, да? Всі ці діла – це індіанська мова. І ми зараз прямуємо трошки на північ, а потім ми повернемо і поїдемо на схід до Атлантичного океану, а потім ми знову повернемо і вдовж Атлантичного океану по сонячному штаті Флорида ми поїдемо на північ. Як вони тут живуть, я не знаю, я весь мокрий. Це я вийшов на дві буквально хвилини на вулицю. В траку в мене, слава Богу, кондиціонер валить, не по-дєцьки. Зараз буде мені комфортно, а взагалі, ну не знаю, купа цих мошок, ця вологість, тільки вийшов на вулицю, вже весь мокрий. Що тут може подобатися в цій Флориді, я не знаю. Мені не дуже подобається, хоча я люблю, що тут багато пальмових дерев, голі бабі, циськи та наркотики. От, тобто така екзотика трошки є. Ну, ви знаєте, що я Аризону, для мене Аризона це все. Ці вестерни, да? Вінніту, синин Чучуна, да, всі ці діла, там, Вірна рука, чи як там, всі ці, оце все Аризона, це там все знімалося. Ну,
радянські, як їх називали, я не пам'ятаю. Ну, їх знімали німці, ГДРовська була студія, Войко Мітіч був, звідки він там був, я не пам'ятаю, там Болгарія чи Югославія, чи звідки. А де вони знімали, я навіть не пам'ятаю, але вони десь шукали, що було схоже на Аризону, це ж треба ще знайти, розумієте, не так це легко, але молодці, молодці. Я тут якось вже мешкав в Штатах десь років 12 чи що, і мені попалося наборчик такий DVD, і написано, давайте вам розкажу історію про вестерни трошки. Вестерни, їх знімали люди, які щось в цьому розумілися спочатку, да, в Голлівуді. Тобто були люди, які дійсно жили там в Аризоні території, там всі ці Вайомін території, да. Вони знали, як хоча б виглядали ковбої, да, яка там, ну, ці, всі це повинно було зробити. Потім в Голлівуді вестерни, вони стали дуже популярними, люди там в цих 50-х роках дуже-дуже дивилися ці вестерни, і вестерни прийшли італійці. Італійці побачили, що там гроші, італійська мафія тоді була в Штатах, ну, досить так, якби, серйозна. І в Голлівуд вони вкладали гроші, в Лас-Вегас вони вкладали, ну, гроші мафії. Вкладали, щоб, ну, легалізувати ці гроші і вже мати легальний прибуток, тому що ФБР вже дуже-дуже сильно на них тиснуло. Все, що ви побачите в фільмі «Хрещений батько», там дуже багато правди, там воно історично дуже правдиво. І вони вкладали в Голлівуд багато грошей, і прийшли італійці. І ці вестерни, вони стали, ну, не справжніми, вони стали таки вихолощені. І це явище в Сполучених Штатах називають спагетті-вестерн. Тобто є справжні вестерни, є спагетті-вестерни. Так, що знімали італійці, ну там таке. Сплошна стрілянина, ці емоційні жінки, да, такі ковбої з такими, з таким загаром з цього салону краси, да? Прилизане волосся по-італійськи, вони ж завжди гель накладуть і причешуться. Ну, тобто, всім було видно, що це не справжній вестерн. Ковбої так за собою, за своїм волоссям надивилися. І це назвали спагетті вестерн. І коли я знайшов цей набор DVD, там було написано камі вестерн чи ред вестерн, ну щось таке, комуністичний вестерн. І там було ще так написано, що дуже цікаво, що комуністи теж знімали вестерни. І подивіться, які вони цікаві. І в американських вестернах, ну, індіанці, майже, ну, більшість з них, вони були, ну, поганими, да, героями, негативними. А в комуністичних вестернах всі індійці, індіанці, коротше, такі класні хлопці, а всі ці блідношкіри, американці, всі погані, всі такі, ну, там, жадні, вбивають всіх і все таке інше. І оце вони таку анотацію зробили, мені було дуже цікаво. Дивлюсь, точно там цей Вінні-Ту, цей Войко Мітіч, да, чи Гойко Мітіч, чи як його там правильно. Отаке було. Так, ситуація. Бачу, що ситуація. Так, секундочку. Гумова каченя. Щось не відповідає, де літає. Гумове каченя. Це Укрчегевара. Укрчегевара. Гумове каченя. Та що ж таке? Ти бачиш, старенька машина. Старенька машина на грецьких номерах. Бачиш? Затискай. Я не можу. Ти бачиш, за мною 5 мерседесів з мігалками? То Інтерпол. А за ними ще це... Ти бачиш цих 10 Шевроле, це ФБР за мною їде. І там воно Жигулі, це ФСБ, і воно позаду Таврія така телепається. Ну ти навіть не знаєш, що це така маленька машина Таврія, то СБУ. Вони всі за мною гоняться, я під ковпаком, я нічого зробити не можу. Затискай! Стара машина, грецькі номера. Будь ласка. Все, я вибачаюсь, відволікся, бо, ну, ситуація дорожня, ну щоб не було ніякої там аварії чи ще чогось. Гумова каченя, він такий, він розумний, він знає, що робити. Так, секундочку, мені здається, треба повертати направо, бо я тут зараз цими каченятами та старими розбитими машинами на грецьких номерах, я зараз тут доїжджуся. Бо, ну це ж, я ж чекаю, коли за мною прийдуть, ви знаєте, за мною повинні прийти, і я повинен відповісти по всій строгості закону, там хтось написав. По всій строгості закону, і ще сказав, що ти дурня себе... Та ж сама людина мені пише,
я би на вашому місці вже сушив сухарі. Ви пам'ятаєте відео, я робив, що люди їдять в американській в'язниці? Сухарі. Ой, я не можу. Я не можу. Сік совки в репані. Це капець якийсь. Це просто капець. Ну, добре, це була така, знаєте, ця... Хвилинка. Ну, розважальна. Я розумію, що це розважальна. Ви розумієте, що розважальна, да? Чи хтось погрози записує? Так, не наматуйте. В мене вже там 10 кримінальних справ. Інтерполу, ну, вони їдуть за мною, там цілим караваном. Мігалки включені, все, але я не зупиняюсь. У мене кукурудза, крига тає, я не можу зупинитися. Я босу вже сказав, там їде за мною цілий ескорт, що робити. Вона каже, та давай вали, що ти там на них увагу звертаєш. Вже, ну, мої адвокати вже готуються. Бульдозер готую, грейдер. Грейдером. Я проїду, і вони грейдером на дорогу, і ці всі зупиняться. Поки вони розберуться, то я вже далеко буду. У нас все чітко тут, чітко, так. По всій строгості закону. Я не можу. Цього Савка вже 24 сторіччя нема Савка. Ну як же традиції живучі, так? О, ну, давайте тепер посміялися і досі. Давайте тепер будемо трошки, можна побалакати відносно міжнародної ситуації. Дивіться, міст Кримський, який всі казали, не буде його, да? А хто казав? Давайте подивимося знову. Хто ці блогери? Хто ці лідери думки громадської, да? Які почали розсусолювати? Всі вони повально інженери. Всі вони повально геодезисти стали, да, overnight, за одну ніч вони стали всі геодезисти. І вони всім почали писати, та це неможливо, та цього не станеться, та все, заспокойтесь, все буде нормально. От вам і нормально. Мост відкрили. Пройти під мостом може лише тепер зменшений тонаж судів. По Маріуполю тепер, по економіці Маріуполя, серйозний удар. По престижу політичному України серйозний удар. Знову буст Путіну. Знову Путін був царем, тепер ще він більш цар в очах свого народу. Розумієте? І один американський журналіст навіть сказав, яким чином ви не нанесете авіаційний удар по цьому мосту. Можна підлетіти, подивитися, коли не буде їхати ніякої машини, щоб не було жертв, і просто його захерачити. Цим ви Путіна понизите, а себе підвисите. Ви докажете, що з вами нема чого гратися. Це ваша територія, це українська територія. Що ми почули від цієї влади? Глибоку стурбованість. Глибока стурбованість. І вже хтось мені пише, Волкер вже, чи хто там сказав, що Україна не поверне собі свої території. А люди дивляться, що Україна їх і не збирається повертати. Україна як держава повертати їх не збирається. Тому, розумієте, всі ці люди, які розказують, та все нормально, та що ви хочете, та Америка 250 років будувалась, та ми все робимо, от ви всі зрадофіли, ви всі зрадофіли. Лише тому, що люди називають речі своїми іменами, лише тому, що люди кажуть, зачекайте, щось ці темпи незрозумілі, щось цей економічний прирост незрозумілий, щось це покращення незрозуміле. На це все і в них є відповідь. Ви зрадофіли. Ви постійно кричите «зрада». А ось ми стараємось, ось я приїхав і перевірив, там зуби в консервах. Ну це лише 5 консерв, а інші консерви нормальні. А тут те, а тут... О, ви знаєте, ви вже ж не користуєтеся туалетною бумагою під назвою «Порвана на шматки комсомольська правда» або «Ізвєстя», да? Вам вже привезли... Постійно хтось повинен мене набрати, що за звичка така? О, вам вже привезли вже справжню туалетну бумагу. То це вже покращення, ви вже вийшли на інший рівень. Розумієте, це... От зверніть увагу, хто є порохоботом. 80% тих блогерів, яких запросили до Порошенка, ну, погладіть по головці, да? Хороший, да, там, Вася, котенок, хороший. О, вони російськомовні. Я стверджую, я вже в цьому запевнився, вже 250%. Практично майже всі російськомовні українці, які в Україні, мають таке совковське насліддя, такий совковський багаж, якого україномовні
не мають. Ці люди ніяк не вийдуть з цих новин на російській мові, брехні на російській мові, серіалів на російській мові. І всі оцього безглуздя на мові нації хронічних брехунів. Нема таких більше брехунів по всьому світу. Всі культури, які я вивчив і побачив, нема такої цинічно брехливої нації, як російська. І всі люди, які користуються цією мовою, вони всіх, в них як жаба мулу набралися цієї брехні. Вивели цю брехню в ранг стандарту поведінки щоденного життя. І людям, які кажуть, перестаньте брехати, та що ж ви вже самі собі брешете. Вони на цих людей кидаються, цькують їх, да? І, бо коли вони оперують лише брехнею, то в них порушується логічне справжнє thinking, хотів сказати по-англійськи, мислення. В них порушується логічний ланцюжок. Вони вже становляться заручниками псевдологіки. Вони постійно брешуть кожен день. Вони звикли, що брехня – це стандарт. І вони вже не можуть цивілізовано навіть спілкуватися. Вони не можуть. Вони починають, якщо у них немає аргументів, вони будуть атакувати тебе, да? Ad hominem робити. Якщо їм нема що відповісти, вони тему переводять, да? Зелене сало вкидають, тобто про повністю переводять тему на іншу, бо їм вже нема що сказати тут. Да? І вони постійно використовують псевдологіку. Наприклад, Гітлер був антисемітом, да? Гітлер є німцем, значить ці німці є антисемітами. Оце, ну, приклад хрестоматійний псевдологіки, який вивчають в коледжах та університі Сполучених Штатах Америки, наприклад. Розуміло? Тобто вони оце все постійно користують, і коли їм приходиш і кажеш, слухайте, ну попустіться вже, ну перестаньте брехати, ну навчіться спочатку вивчити досконально, а потім казати свою думку. Ну навчіться спочатку почути обі сторони конфлікту, а потім вже висловлювати свою думку. Ну не треба за когось одразу там вписуватися, ця людина з усіма там позитивними якостями може бути неправою. Ці люди цього не чують. І якщо ви в тому, що я вам кажу, пізнали себе, змінюйте це, будь ласка. Я хочу попросити моїх глядачів, читачів, прихильників, всіх, хто дивився, спостерігав і може приймав участь в цій сварці, да, чи як це сказати, розбори з блогером з Греції, яку звуть Єлена Богатирьова, і вона ж Олена Ксантопус. Будь ласка, якщо ви десь в коментах до моїх там відео, або на її сторінці, або там ви десь на сторінці, може, Богуцька, чи ще де, десь ви почали обзивати людину, принижувати, будь ласка, підіть, приберіть свої коменти, не ганьбіться, мене не ганьбіть, і себе не ганьбіть, будь ласка, ми краще брехунів, ми краще людей, які не здатні вивчити і користуватися українською мовою. Ми є патріоти України, ми є українські націоналісти, ми вище культурно за цих людей. Хай вони обзивають нас водіями і трактористами, це не має значення. Це вони тільки підтверджують, що в них є кастовість, що в них є презирство до людей фізичної праці. Розумієте? Підіть, будь ласка, всі, хто що писав, ну, да, я розумів, ви намагались мене захистити. Мені не потрібен захист, повірте мені, я сам себе захищу від кого завгодно. Но ви, хто з вас не втримався і написав образливі слова на адресу Олени Ксантопулос, там її прихильників, коли у вас були суперечки, коли у вас були там якісь там, ви намагалися доказати. Це люди псевдологіки, ви їм все одно багато не докажете. Люди псевдологіки, їх треба ставити перед фактами. І краще всього перед наслідками дій, а не словами. Бо коли ви починаєте словами спілкуватися з ними саме так, як вони з вами спілкуються, а вони вас атакують, вони уходять від об'єкту обговорення і починають вас принижувати, на вас переключати увагу, то якщо ви їм відповідаєте, вони вас затягують на свій цей низький рівень. Будь ласка, повторюю, всі, хто написав щось таке не дуже гарне, підіть, приберіть ці коменти, відредагуйте їх, заберіть ці слова. Не опускайтесь на їх рівень. Ми вище рівнем. Культурним.
Хай вони вважають, що вони інтелектуали. Вони величезні інтелектуали. Всі ці інтелектуали волали за Порошенка, як його треба обрати, бо інакше у нас нема легітимної влади. Яка вам різниця, вона легітимна, там хтось її визнає чи ні? Це ваша країна, ви розумієте? Це люди, які не звикли бути хазяєвами своїй власній хаті. Яка вам різниця, чи було весілля, чи було вінчання, чи це цей громадянський союз? Яка вам різниця, що сусіди скажуть? Ні, треба, щоб був легітимний, бо інакше Путін це не пойме. Та Путіну це до одного місця. Він що захоче, та й буде робити. Чим слабкіше ви будете, тим менше легітимно все, що ви вважаєте легітимним. От і все. Цей патерналізм, це постійно озиратися. Хто там, що про нас подумає? А чи буде цей конгрес легітимним? Це було головний лейтмотив цих так званих невинних сіми питань до мене. А хто ж його визнає? Та яка нам до сраки різниця, хто його визнає? Це наша хата. Наші хатки, наші правила. Йдіть всі лісом з вашою стурбованістю, анексіями і атаками. Ви всі або вороги, або ви не допомагаєте нам. Ми самі це зробимо. І все. Ось як повинен думати справжній український патріот, а не затуркане якесь радянське нещастя, яке звикло до того, що прийде якийсь генеральний секретар, зробить указ, і тоді тільки можна діяти. Тільки тоді можна сраку підняти. А щоб на конгрес попасти, то треба зробити комсомольське зібрання і висунути самого класного жополіза, щоб він туди поїхав і не зганьбив нашу комсомольську ячейку. Ось до чого ці люди звикли. Ви зі мною погоджуєтеся? Я вам скажу, що резинова каченя зі мною погоджується. Він нічого не розуміє українську. Він єс, каже, та й все. От, таке справи. Що це за нещастя тут їде і в нього з вікна щось стерчить? Вже якусь планку вже поцупив планку якусь везе. Та ні, там строїчільний магазин поцупив, так. А так би і повірили, так? Ой, я не можу з вас. Я з вас не можу. Так, починаються світлофори. Ну, таке. Конгрес, будь ласка, хто там запарився? Пишіть вже мені напряму, бо я так зрозумів, що набрати там адресу конгресу, це у нас дуже великий проджект, це дуже важко. Пишіть мені в лічку, будемо щось якось вам допомагати туди потрапити. Багато людей боїться за гроші, там все. Ну, спробуйте туди доїхати, а там вже нас буде багато. Там вже ми, ну, слухайте, кожен кинув по долару і вже щось, так? І допоможемо з розміщенням. У нас є заброньоване, не дуже багато, але є заброньованих, там, я не знаю, людей на 20 щось знайдемо. Що ще? Ну, я думаю, що я сказав все, що я хотів. Спробуйте добратися. Не дуже потякайте, куди ви їдете. Не дуже не треба оці, ой, ми автобус зібрали, а зараз ми... Ну, я подивлюсь, як цей автобус доїде. Будемо сподіватися, що він доїде, бо нам автобус там треба буде. До речі. Шановні одесити, нам автобус треба бути, так що я вам одразу кажу, ви на цей автобус чіпляйте ковш такий, щоб сніг прибирати, і сім ковшем кордон якось переїжджайте, бо ви вже там стільки понарозказували, що я не знаю, як ви будете їхати. Ну дай Боже, бо ну, ці служба брелків України, щоб брелки вони вишукують, не дай Боже в брелки якась камера там, чи фонарик якийсь не... Це неконституційний ліхтарик якийсь чи щось таке, то вони дуже швидко вам ласти заламають. І коронафраза, да? І все таке інше. От. Бажаю вам гарного настрою, бажаю вам оптимізму. Ще раз поздоровляю вас з Днем Вишиванки. Поздоровляю вас з тим, що наші героїчні предки донесли, врятували від всіх цих загарбників українську культуру, українську мову, українські традиції. Такі вони різнокольорові. Коли ви підете і подивитесь, знайдіть в Ютубі пісню «Гамарійський край», який співає
одна з самих талановитих дівчат України, Христина Соловій, і там підспівує цей, як його, наш presidential candidate, як його, Вакарчук. Ну, він молодець, він там оформлений, класно, музикально зробив і все. Ідіть і подивіться цей кліп, подивіться, там всі йдуть як слайд-шоу, і йдуть ці світлини, українці, в різних одежах, в різних вишиванках, в різних там візерунках. Подивіться на цю, це справжня багатокультурність, це мультикультурність України. Хоча деякі люди кажуть, ой-ой, ця мультикультурність, всі стануть геями. Оці стануть геями і капець. Я зрозумів. У нас геї саме велика проблема. Ну що поробиш? Кому що? Підіть, подивіться на цю красоту. І все це ці люди донесли, незважаючи на всі ці намагання, і не тільки намагання, страшні процеси знищення українського генофонду, знищення і розбавлення в якийсь там культурі кирзових чобіт, лаптів та балалайок українського генофонду, культури, традиції. Вони це зберегли. І тепер іде наш челендж. Тепер ми повинні зробити те, що зробили багато людей до нас. Ми повинні це зберегти, врятувати, захистити, передати нашим дітям краще, ніж те, що ми отримали. Це є наш обов'язок. І про картоплю. Знаєте, я впевнений в тому, що багато проблем з того, що ви постійно копаєте картоплю. Я поясню чому. Ну, коли ви йдете і копаєте картоплю і готуєтесь, ви вже погоджуєтесь з тим, що ви в яких злиднях, полупроголодь, як це сказати, що ви, я не знаю навіть, як це пояснити. Дивіться, бо батько сучасний, він бере, купляє собі кросового мотоцикла, він своєму сину купляє кросового мотоцикла, вони це ставлять на свій Dodge Ram або Ford 1500, да, чи там Chevy Silverado, ставлять ці мотоцикли в кузов цього пікап-траку, піднятого такого, на таких шинах на багнюку, і погнали, і приїхали, запаркували, зняли мотоцикли, залили туди бензину цього, і в Аризоні, в Юті, вони погнали по цій красі, по цьому всьому, і отак батько з сином проводять час, да? Як проводить батько з сином час у травні в Україні? Ось ото тобі синку лопата, оно ото бачиш ті грядки, ото копай, ото у нас таке життя. Ви розумієте? Яка картопля? Я не розумію. Ви не розумієте, що сучасна людина повинна піти, і коли в неї закінчилась картопля на кухні, пішла і купила 2,5 кілограми в сіточки, таке упаковане вже і все, і не думає про це. Взагалі не думає. Чого ви постійно садите цю картоплю? Чого ви погоджуєтесь, що ви якісь німі раби з натуральним хозяйством 16 століття? Я не розумію. Ну де тут хто копає картоплю? Я не можу. Не треба мені розказувати, що це у вас хобі. Не треба мені розказувати, як ви любите свою дачу, як вам подобається там в цій багнюці колупатися. Не треба мені розказувати. Ні. Є дуже багато хобі. Кросові мотоцикли, водні мотоцикли, да? Ну хоч на банані тому проїхатися, да? Там причепити до якоїсь лодки. Оце я розумію хобі. А колупатися в багнюці щороку? Щороку. І всі вихідні туди їхати, щоб там якісь ці колорадські жуки. Я, до речі, не разу в Колорадо цих жуків не бачив. Взагалі в Америці жодного ще не бачив. Ну, якось вони у вас там прижились. Ого. І це то колорадський жук, то треба те. І це кожен вихідний ви туди їдете, пхнетесь. То я і не дивуюсь, чому така Верховна Рада. То я не дивуюсь, чому такий президент у вас. Чому такий стан. Чому Путін там забирає якісь території, будує якісь мости. Йому за це нічого немає. Від нації, в якої він це забирає. Не від Волкера чи Трампа. Це не їхня справа. Їм до спини це. Це вам повинно бути не до спини. Ну вам нема часу на це. Вам треба йти і колупатися в багнюці. Чому ви це робите? Перестаньте це робити. Бо коли ви перестанете це робити, ви побачите, що у вас не вистачає картоплі. І коли ви побачите, що у вас її конкретно не вистачає, то може ви тоді вийдете на вулицю, чи підете, зробите те, що треба. Замість того, щоб колупатися. Отаке в мене такий посил до вас, так? Да? Добре, дякую за увагу.
треба зупинятися і на одну дирочку, що прирівнюється 250 кг або 500 паундів, мені треба задню ось причепа здвинути. Добре? Всіх знову поздравляю з Днем вишиванки. Я думаю, що все буде нормально, якщо ми станемо розумніше за наших ворогів і якщо ми перестанемо колупатися садити картоплю. Дякую за увагу.